У Дніпропетровську діє таємна антидержавна організація. Головний в цій організації – злочинець з великим стажем антидержавної роботи, і молодому слідчому доручають вивести його на чисту воду. Здавалося б, класичний детектив. Але уявіть собі, що слідчий – це слідчий ГПУ, нащадка ЧК. А головний заколотник – відомий історик Дмитро Іванович Яворницький. І все перевертається до гори дригом. Хто з них насправді є злочинцем? Хто кого виводить на чисту воду? Саме тому наш новий роман «Справа Сивова» ми позиціонуємо як антидетектив. Тобто детектив, в якому все рівно навпаки. І антидетектив історичний, тому що він базується на правдивих історичних подіях. На біографії Яворницького, на подіях, які відбувалися в Україні, на межі 20-го століття і в 30-х роках. А крім того, цей детектив ще й романтичний, бо в ньому йдеться про неземне кохання, про батькове прокляття через це кохання, про заклятий скарб, про прокляття предків тим, хто буде розкопувати могили. Тобто весь набір романтичних міфів присутній тут, але це все правда. Всі ці історії підтверджені документами, тобто це романтика не від голови, це романтика від реальності. Ну а зараз ви довідуєтеся, несподівано для себе, звідки взялося УНР, звідки набралися оті люди, які заснували Центральну Раду, їх вже не було, України як такої не існувало. Після Емського указу, після Валуєвського циркуляру, здавалося, Україна, а особливо степова Україна, це пустка. І раптом, на межі 20-го століття, вона розквітає буквально, як ми з вами розквітли в 4-му, а потім в 13-му році. Оцей феномен відродження України, як птиці Фенікса, з нічого, здавалося, безпідставно, працює уже багато сотень років, і ми, власне кажучи, в цьому романі його досліджуємо. Тобто це не просто цікавий сюжет, це і дослідження історичних процесів, дослідження взагалі характеру українського і дослідження феномену, який ми називаємо Україною. Але щоб довідатися про це все, треба книжку прочитати. А для того, щоб прочитати, її треба купити. І це ви зможете зробити буквально з 1 серпня. Книжка виходить друком в вересні, але з 1 серпня ви вже можете зробити перед замовлення з істотною знижкою, що, по-перше, вигідно, а по-друге, ви отримаєте в руки цю книгу тоді, коли вони тільки бібліотеки і магазини будуть її розвантажувати. Ви вже будете її читати. Тож, не марнуйте часу. Занотуйте собі, підготуйте собі свято у вересні нової книжки нашого роману «Справа Сивова». Ну і читайте книжки, вони роблять вас розумнішим.